Шановні друзі, триває 59-та доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби воєнно-політична обстановка довкола України суттєво не змінилася. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на напрямку Слов'янськ-Краматорськ та намагається розвивати наступ в напрямку міста Гуляй-Поле. Проводить активні штурмові пошукові дії, шукає слабкі місця в нашій обороні, щоб зосередити на них основний удар. Але поки йому це не вдається, вже шосту добу поспіль. Він там перегруповується. Ну, будемо чекати результати цього перегрупування. Щось мені підказує, що вони будуть невтішні для противника. Є і непрості новини у нас. Непрості новини полягають в тому, що ворог намагається придушити остаточний спротив захисників Маріуполя в районі Азовсталі. Поновив авіаційні удари по території заводу по району оборони наших військ і спробує проводити штурмові дії. Менше з тим наші захисники тримаються, незважаючи на дуже складну обстановку, і навіть роблять контрвилазки. Що стосується Харківщини, наші війська доповідають про те, що звільнили 3 населених пункти після вдалого контрнаступу з нашого боку. На Херсонському напрямку противник намагається вийти на адміністративний кордон Херсонської області. Я так бачу, що російський командувач генерал Дворніков жене свої війська вперед, навіть незважаючи на дуже несприятливі умови обстановки, що відображається на втратах, які несе противник. Протягом доби ВСУ відбили 8 атак противника, лише тільки в напрямку Донецької та Луганської областей. Знищили 9 танків, це танкова рота, 18 одиниць броньованої, 13 одиниць автомобільної техніки, топливозаправник і 3 артилерійські системи. Сьогодні день психолога. І я вітаю всіх психологів України і не лише України, які допомагають людям витримати психологічний тиск, нелегкий дуже, цієї війни, попри всі трагічні її сторінки. Дякую вам за вашу допомогу. Можна лише порахувати, скільки інсультів, інфарктів та решти негараздів можливих ви попередили. Праця психолога завжди складно оцінити, тому що не видно, скільки людей вони врятували. Але повірте, ми знаємо, як багато ви робите. Тож вам подяка і продовжуйте рятувати наших людей від психологічного надламу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна.